Ось це внутрішній двір Золочівського замку, який відсьогодні офіційно відновив свою роботу. Відтепер тут готові приймати туристів. Перші нововведення у зв'язку із карантином на вході до замку. Так тепер зустрічатимуть туристів у касі Золочівського замку. Маски, рукавички, ще є такі захисні масочки. Все, тільки нехай відвідувачі йдуть. Поруч із касою перелік правил, чого слід дотримуватись на екскурсіях. Вхід на територію і в приміщення тільки за умови використання масок. Друге, що дистанція повинна складати безпечну віддаль 1,5 метра, яка передбачає. І екскурсії будуть проводитися тільки в кількості не більше 10 осіб. У китайському палаці на території замку до оновленого інтер'єру прилаштували дезінфектор. Кожен відвідувач повинен, повинен підійти, продезінфікувати руки і тоді оглядати експозицію. За час карантину у замку зробили ремонт у 3 виставкових залах та відреставрували частину експонатів. Почали реконструкцію в цьому залі, тому що віддали на реставрацію роботу японського графіка Кунісаду Тагави. І щоб забезпечити їм нормальне експонування, було вирішено поставити фальш-стіну і так трошки її осучаснити. Сьогодні відвідувачів у замку ще немає. Тут пояснюють, причина дощ та робочий день. Очікують, що люди приїдуть уже за сонячної погоди, бо цього тижня люди телефонували і питали, коли очікувати на відкриття. Враховуючи те, що площа, скажімо, великого палацу коло 5 тисяч квадратних метрів, порахуйте, якщо 10 метрів, то 10 метрів на кожного чоловіка – це вже 500. Правда? Тобто, ну, одночасно таких, такого напливу ми не очікуємо зараз. Але я думаю, що в районі 5-10 груп щоденно ми готові приймати. А ось це музей Пінзеля у Львові відсьогодні тут теж очікують на відвідувачів. Саме тут експонують дерев'яні роботи скульптора епохи бароко та рококо. Ну, наразі не можемо сказати, що ми вже так працюємо в повну силу. Поки що з початку дня було лише 2 відвідувачів. Ну, але це добре, бо ми починаємо так, знаєте, адаптовуватися до всіх оцих вимог, які стоять перед нами. Звичайно, ми забезпечені всі, чим повинні, по всіх нормах відповідних. Ну і будемо, так мовити, чекати і пристосовуватися до сьогоднішніх реалій. Інші музеї у підпорядкуванні Львівської галереї мистецтв відкриватимуть поступово, адже деякі із них мають обмежену площу, де неможливо дотримуватись безпечної дистанції. Ірина Мочульська, Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.